Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному в студії Юлія Цух. Сьогодні о 10-й годині на базі першої водолазної школи Військово-морських сил Збройних сил України відбудеться медіадень. Захід пройде на військовому причалі практичної гавані. Про це повідомляє прес-центр командування Військово-морських сил Збройних сил України. До програми медіадня увійде практична частина підготовки майбутніх фахівців водолазного напрямку. Вона включатиме у себе відпрацювання командних дій під час проведення водолазних спусків у штатних та аварійних ситуаціях. Зазначимо, водолазну школу у Збройних силах України відкрили на початку жовтня цього року. Наша знімальна група відвідає медіадень. Більше подробиць дивіться у наступних випусках новин. Частина Одеси сьогодні залишиться без електроенергії. Про це повідомляє Одеська міська рада з посиланням на «Одесобленерго». У зв'язку з проведенням планових ремонтних робіт з 9 до 17 години без електроенергії залишаться споживачі частини Приморського району міста. Перелік адрес ви бачите на своїх екранах. Жіноча збірна Одеси з регбі виграла чемпіонат та Кубок України. Вирішальні матчі відбулися на стадіоні Академії спорту. Про це повідомляє прес-служба відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. У неділю збірна Одеси зустрічалась з київським авіатором, адже за підсумком чемпіонату команди набрали однакову кількість очок. За результатами змагань одеські спортсменки здобули перемогу. А напередодні у суботу одеситки завоювали Кубок України. У результаті боротьби у фіналі збірна Одеси отримала перемогу з рахунком 27-5, обігравши «Авіатор», а також прикарпатських «Вовчиць» з Івано-Франківська. Таким чином, Кубок України з регбі серед жіночих команд залишився в Одесі. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода та дрібний дощ. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північний – 2-4 метри на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 10-12 градусів з позначкою «плюс». По Одеській області – 10-15 градусів вище нуля. Вологість повітря у районі 90%. Температура морської води – 14 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово колегам з редакції «Ранок».